Привет всем! Это последний кусочек Лораве. Привет всем! Записываю это видео под звуки воздушной тревоги. В моей стране по-прежнему война. И эти слова последние на русском языке на этом канале. Для тех, кто все-таки хочет учиться, но не понимает украинскую мову, я оставлю субтитры внизу в описании под этим видео. Увага, повітряна тривога. Оскільки в Україні сталася така ситуація, що ми знаходимося в стані війни, багато проєктантів, архітекторів і людей будівельної галузі або сидять без роботи, або їх мають дуже мало. І багато хто із спеціалістів говорить, що це саме найкращий або дуже хороший час і шанс, щоб навчатися. В цьому відео я хочу розказати вам про біблію архітекторів і проєктувальників, яка буде корисна майже для всіх людей, причасних до будівництва. Книга називається «Нойферт. Будівельне проєктування». Я в цьому відео хочу розказати про історію створення, біографію Ернста Нойферта та загалом про свій практичний досвід користування цією книгою. Чому? Тому що бачу, що багато із колег-спеціалістів, навіть людей, вже які працюють роками, ігнорують цю книжку. А прикол цієї книжки в тому, що вона постійно обновлюється, постійно актуалізується, і на даному етапі це вже її 42-е видання після першого видання у 1938 році. І так, поїхали. Ернст Нойферт народився в 1900 році в місті Фрайбург, Німеччина. До 19 років встиг 5 років попрацювати мулером, і в цьому віці став одним із перших студентів Баугаусі, яку через рік закінчує. Та водночас стає помічником Вальтера Гропіуса. В тому ж 1920 році, під час поїздки в Іспанію для вивчення середньовічної архітектури, Нойферт знайомиться з Антоніо Гауді. Ця зустріч глибоко вразила студента і дуже вплинула на його подальшу творчість. У 21-му році Нойферт повертається до роботи з Гропіусом, а згодом стає шеф-архітектором найвидатнішій архітектурній школі Веймарської республіки. У 1925 році в співробітниці з Гропіусом займається реалізацією нових будівель «Баугаус в Десау» і студіями для художників-абстракціоністів Кандінського, Муше та Кле. У 1926 році стає начальником будівельного відділу Державного технічного університету архітектури в Веймарі, де працює архітектором... Отто Бартнінгом. Після того, як Баугаус приїхав в Десау, Бартнінг в 1926 році став директором знову заснованої державної вищої будівельної школи Веймара. У новій школі, яку прозвали іншим Баугаусом, були зроблені спроби об'єднати традиційні академічні методи навчання з методикою Баугауса. Нова школа, на відміну від Баугауса, була більш прагматичною. Студенти брали участь в реальних проєктах на комерційній основі. Так, наприклад, у 1927 році ткацькі майстерні школи виготовили шпалери для павільйону Німеччини на Міланську ярмарку, який спроєктувало архітектурне бюро Отто Бартнінга. В цьому навчальному закладі обов'язковим екзаменом для студентів був швидкий дизайн. Він полягав в тому, що викладач давав завдання студентам на розробку частин будівлі школи. Класи, житлові приміщення, майстерні з певними вимогами, і будівля мала бути спроєктована на заданому будівельному майданчику. Через 3 години виконані роботи збирали,
А наступного дня кожен студент мав обговорювати та захищати свою роботу. Потім дизайн перероблявся на протязі 3 тижнів. Щоб зробити навчання максимально ефективним, студентам давали точні інструменти для розробки дизайну. Нойферт наполягав на тому, щоб навіть столи та системи зберігання в навчальних студіях відповідали німецькому стандарту DIN – Deutsches Institut für Normung. Цей стандарт був випущений в 1922 році німецьким інженером Вальтом Порцманом. І він базується на метричній системі, де лист формату А0 має площу 1 метр квадратний з фіксованими пропорціями 1 поділити на корінь з 2. Нойферт визнав вплив цього стандарту в його роботі на сторінках своєї книги. Він писав: «Стандартні паперові формати складають основу для розмірів офісної меблі. Також вони утворюють розмірність простору всередині будівель. Точне значення стандартних паперових форматів важливо навіть і для будівельників. Навіть формат А4 вплинув на книгу Нойферта. Вона має його розмір, що її робить виробництво недорогим, а саму книгу зручною». В 1929 році Нойферт будує для Отто Бартінга приватний будинок. Сьогодні в цьому будинку знаходиться фонд Нойферта і невеликий музей Neufert Box. До 1934 року Нойферт проєктує та будує низку житлових комплексів, заводів та офісних будівель. В той же час він займається розробкою нормативних правил індустріальної архітектури і паралельно займається створенням довідника будівельного проєктування. Після закриття нацистами школи Баугаус йде працювати в приватну школу архітектури, яку нацисти також закривають в 1934 році. В результаті цього в 1936 році Нойферт емігрує до Америки, де в Нью-Йорку зустрічається з Френком Ллойдом Райтом і вирішує питання, щоб продовжити свою архітектурну діяльність в США. Але все змінив вихід його першого видання будівельного проєктування, яке отримало величезний успіх і видавалося як стандартне видання для навчання архітекторів. Нойферт повертається до Берліну для підготовки другого видання. Велика кількість замовлень для архітектурної студії Нойферта спонукала його до рішення залишитись в Німеччині. Перше видання будівельного проєктування мало 5 розділів – підготовчі роботи, проєктування, будівельні деталі, форми та розміри, типи будівель. У 1938 році Нойферт стає представником по стандартизації німецької промислової архітектури та починає на цю тему працювати з Альбертом Шпеєром, особистим архітектором Гітлера. В цьому контексті він публікує свій довідник як навчальний посібник для промислового будівництва та раціоналізації. Водночас Нойферт працює над раціоналізацією та стандартизацією житлових будинків Берліну. В 1943 році виходить друга книга Нойферта, де приймається більш прискорена стандартизація та раціоналізація, як критична для тотальної війни. Ось одна із цитат Шпеєра із цієї книги. «Тотальна війна потребує концентрації всіх сил в будівельній галузі. Детальна централізація з цілі економії технічних можливостей і створення систем масового виробництва являється умовами для підвищення виробництва. Скоріше, потрібно встановити строгий порядок для того, щоб полегшити роботу виробника, планувальника і будівельника в рівній мірі». Одним із винаходів Нойферта стала Гаусбаумашіне. Напівавтоматична машина розроблена в 1943 році для будівництва будинків у масовому виробництві. Машина являла собою напівавтоматичну систему, яка, рухаючись по рейках, повинна була залишати за собою 5-поверховий бетонний будинок будь-якої довжини. Потрібний бетон мав бути доставлений у великих кількостях на будмайданчик. Його мали транспортувати до необхідного поверху за допомогою ручних тросових лебідок. Після відбудови всіх поверхів машина мала продовжувати рух по рейках, щоб створювати наступний будинок. Вона мала бути спроєктована так, щоб її можна було знову зібрати та демонтувати після будівельних робіт і транспортувати на наступний майданчик. Ціль Нойферта полягала в тому, щоб за допомогою однієї машини будувати 10 квартир на тиждень, незалежно від пори року. Тобто Нойферт під час Другої світової війни придумав будівельний принтер. До 1944 року Нойферт відповідав за планування та реконструкцію всіх зруйнованих міст Третьому рейху. В своїй діяльності він фокусувався на одному із самих скромних компонентів будівлі – цеглині. Ідеальна цеглина була основана на метричній системі. 1 метр має в собі 8 цеглин. Тому Нойферт назвав свій принцип октаметричною системою. Габаритні розміри цеглин були кратними 12,5 см, 1,8 метра. Його дослідження та рекомендації по стандартизації були опубліковані в 1941 році. Мало того, що німецькі міста було потрібно дуже оперативно відновлювати, і стандартизована система будівництва була покликана пришвидшувати цей процес на всіх етапах, так і прості будівельники, полонені, в'язні та просто волонтери, не маючи досвіду будівництва,
За допомогою системи стандартів могли набагато легше зрозуміти креслення і базові будівельні процеси. Neufert мав надію, що його стандартна сітка 12,5 см може бути встановлена для всіх архітекторів та будівельників, що фактично стандартизує дизайн. З 1941 року Рейх прийняв як стандарт октаметричну систему Neuferta. Він сам писав, якщо весь проєкт розроблений з врахуванням октаметричної системи, то забудовнику потрібен тільки октаметричний нівелір, щоб організувати всю будівлю, відстані між осями, стандартні вікна, двері, перегородки, швидко і без помилок. У 1944 році професор розробив свій аналог модульної людини. По схожій методиці до Ле Корбюзьє. Наприклад, ідеальна висота плечей людини була піднята із 143 до 150 см, хоча загальна висота людини в 175 см не була змінена. Після завершення війни Neuferta не висунули ніяких звинувачень у співробітництві з нацистами. Він не приймав участі в яких-небудь протиправних діяннях і не був членом нацистської партії. Він відновив свою кар'єру професора архітектури в Дармштаті, де отримав титул почесного професора 1965 році. Також він продовжив свою діяльність в сфері стандартизації. Його октаметричну систему прийняли як стандарт в 1950 році в Західній Німеччині під назвою «Координація розмірів в будівництві», і вона стала офіційним стандартом DIN 4172. В ньому прописувались стандартні розміри вікон, дверей, кухонь, ванних кімнат і навіть висоти стель. У 1952 році змінена версія стандарту DIN 152 була закріплена в законі Західної Німеччини. Державні субсидії на державне житло поширювалися тільки на тих забудовників, котрі будували по цим нормам. Декілька років потому і Східна Німеччина також прийняла ці стандарти будівництва. Норми були настільки всепроникними, що навіть через декілька років після воз'єднання країни єдиною цеглою, котра була доступна в Німеччині, була стандартна октаметрична цегла, виготовлена по системі Neuferta. У 1968 році для британських проєктувальників і по стандартам Сполученого Королівства був опублікований еквівалент будівельного проєктування і проданий тиражом в 100 тисяч екземплярів, а в 1970 році випущений англомовний довідник. Незамінність цього видання була такою, що навіть розпал Холодної війни в Радянському Союзі книгу автора із ФРН вперше було опубліковано в 1961 році, і вона стала настільним довідником для тисяч радянських архітекторів та проєктувальників. Ернст Neufert помер у 1986 році у віці 85 років, але його довідник живе та перевидається і до сьогодні. На даний момент актуальне 43-те видання цієї книги. Кожного разу до книги додається актуальна інформація, коли змінюються якісь норми і з'являються якісь нові розділи проєктування, типу розумного будинку. Також з певного часу почали друкувати додатки до довідника, невеликі книги присвячені конкретній темі, наприклад, керамічні блоки, ванні кімнати та санітарія, або акустика та шумоізоляція. Ну а тепер я хочу вам розповісти трохи про саму книгу і про практичне застосування. Ось як виглядає моя копія книжки, вона в м'якій палітурці. В цій книжці дуже добре те, що вся інформація, яка потрібна для проєктування і якісь норми та якісь деталі, це все проілюстровано. І на відміну від наших улюблених будівельних норм, де постійно є якісь сірі зони, які можуть використовувати забудовники у власних цілях, тут все чітко прописано і проілюстровано згідно німецьких стандартів та норм. А ще великим плюсом цієї книжки є те, що тут досить багато рекомендацій по оптимальному проєктуванню. Можу навести якийсь конкретний приклад. Певний час назад мені було потрібно запроєктувати клініку в існуючій будівлі. І окрім того, що тут детально надані рекомендації по проєктуванню самих клінік, також є приклади проєктування німецьких лікарень чи клінік і детально розписаний перелік приміщень, які необхідні при такому проєктуванні. До прикладу, тут є детально розкреслена операційна палата з переліком необхідного обладнання, навіть розріз такої палати з висотними відмітками. Тобто тут розписано все настільки детально, що навіть є якісь рекомендації, наприклад, як влаштовувати господарський двір, майстерні, або, наприклад, керуючі транспортні служби. Мало того, що в цій книжці є норми по проєктуванню не тільки якихось стандартних будівель, типу шкіл, лікарень чи житла, а також тут є норми для проєктування дуже екзотичних типів будівель. Наприклад, цирку, якихось будівель, пов'язаних з сільським господарством, наприклад, ферм, свинарників, чи утримання якоїсь рогатої худоби, чи фуражу.
навіть якусь методику, як грамотно і правильно складати ваші креслення до різного типу вузлів, організації простору і якихось технічних деталей. Ну і на завершення хочу показати приклад реалізації ідей і норм з книги в практичне життя. Було в мене декілька років назад задача запроєктувати готель в Угорщині. Особливість готеля була в тому, що два його поверхи знаходились в склоні гори, і були певні вимоги щодо перебування відвідувачів в готелі. І була одна із вимог, що відвідувачі мали пересікатись по мінімуму, і плюс, щоб не було можливості у когось заглянути у сусідні вікна. Відповідно, як ви бачите, я скористався книгою «Будівельне проєктування». По-перше, скористався схемою типів готелів. По-друге, скористався схемою організації готелів. Тобто логічна схема, яка показує, як грамотно організувати приміщення. Ну і по-третє, з довідника взяв приклад розташування діагональних номерів в готелі. Звичайно, воно не повторяє книжку 1-1, і воно все адаптується згідно існуючої ситуації і існуючих вимог, але на то я і архітектор, щоб використати якісь норми і адаптувати їх в реальне життя. Ось такий вийшов у мене план готелю. Навіс, хол, ресторан з терасою, закрита зі всіх сторін переговорна кімната, технічні приміщення, технічний коридор, житлова зона, житловий коридор. На другому поверсі коридор, ліфт, подвійні номера, а також спортзал і більярдний клуб. Тому, мої любі друзі, своєму навчайтесь і чужому не цурайтесь. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!